11 ранку. Чергова сесія міської ради оголошується відкритою. Перед початком традиційно звучить гімн. Далі депутати вшановують хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні. Після цього розпочинають роботу. Одне з перших питань – створення спеціальної комісії. Вона має перевірити діяльність водоканалу і тепломереж. Думки депутатів з цього приводу розділились. Декілька партій відмовляються голосувати. Мер оголошує перерву. Вже після неї депутати все ж вирішують створити комісію. Проект ставиться на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання – ремонт дамби на вулиці Радіо в Комунарському районі. На це виділять більше 300 тисяч гривень. На сесії лунає пропозиція відремонтувати греблю Дніпрогесу. Для цього треба прийняти комплексну програму, впевнений мер Володимир Буряк. Для того, щоб виконати, потрібно, давайте, що зробити? Построити мости хоча б. Для чого? Для того, тому що по даному проєкту потрібно, якщо мені не зміняє пам'ять, на 3 роки закрити одну сторону движения для того, чтобы провести ремонт козырька, и потом еще где-то примерно на 1,5–2 года закрыть полностью движение на нашей плотине. Это проект рассчитан на 5 лет. Далі депутати голосують за проект щодо продажу пам'ятника Леніну, але не підтримують. Парламентарі кажуть, вирішувати долю монументу мають запоріжці. Для цього треба подавати свої пропозиції в райадміністрації. Я думаю, що по результатам роботи, естественно, ми сведемо всю эту, скажем, все предложения и дадим их на рассмотрение депутатам. Далі депутати голосують за петиції, які набрали необхідну кількість голосів. Перша – про створення заводу з переробки сміття. Її не підтримують. Депутати кажуть, проєкт коштує 30 мільйонів євро. Це нібито занадто дорого. Ще одна петиція – про встановлення громадських туалетів у місті. Городу нужны туалеты в каждом парке, сквере, в местах большого скопления людей и т.д. Вот она петиция, копия петиции. Ну. И т.д. Нет, ну вот петиция электронная, которая... Давайте начнем со скверов. Проект підтримують. Наступна петиція щодо створення соціального таксі. Воно допоможе пересуватися людям з інвалідністю. Проект також підтримують. Наступне питання – позиція Запоріжжя щодо торгівельної блокади зі Сходом України. На порядку денному 2 проекти. Один на підтримку блокади, другий – проти. Думки розділяються і голосують за те, що блокада припинилася. З 25 січня 2016 року українські теплові електростанції та підприємства не отримують антрацитове вугілля. Енергетична блокада в зимовий період негативно впливає на економіку України та може призвести до дестабілізації валютного ринку. Моя позиція одна. Все, що відбувається в країні, має виконуватися в відповідності з законом, який існує. Закон у нас приймає Верховна Рада. У нас є основний закон, це, прежде всего, Конституція. Кожен має виконувати все по закону. В якийсь момент в залі виходить з ладу система голосування. Оголошується перерва. Що, час треба? Не, якщо треба час, давай перерив об'явимо. Не, можна посидіти. Технічна перерва 10 хвилин. Після перерви депутати розглядають ще декілька проєктів. Перейменували острів Леніна на острів Сагайдачного. А ще виділили гроші на ремонт фонтану на каскаді фонтанів Райдуга. На цьому 14-та сесія Запорізької міськради закінчилася. Вона тривала рівно до півночі. Костянтин Андрієв, Володимир Шот, телеканал Z.